Доброго дня! Мене звуть Вікторія Лутиш, я нумеролог, і сьогодні ми будемо говорити про цифри, про число життєвого призначення. Нагадую, що число життєвого призначення – це цифра, яка описує особистість, так, і розповідає нам, до якої професії ця особистість більше схиляється. І враховується воно, додаючи всі цифри вашої дати народження, в підсумковому результаті те число, що вийде, треба додати між собою, і однозначне число ми вже розглядаємо як число життєвого призначення. Сьогодні в нас буде число 6, і 6 розглядається за двома варіантами, так? Тобто є такий варіант, коли ми вираховуємо шістечку з 33, так? Тобто 33 у нас виходить при підрахунку дати народження, і потім, додаючи між собою число 33, у нас виходить 6. Так от 33 і рисочка 6 так і записується і розглядається окремо, так? Там є окремі задачі, окрема місія, я б сказала, і характеристика такої людини. Число 6 – це якщо у нас в підсумку виходить інше число, не 33, можна бути 42, скажімо, да? І 4 плюс 2 буде 6, це вже буде розглядатися як шісточка. Вони схожі між собою, так? Це число 6, але в 33 там є окремі, скажімо, нюанси. Так от, почнемо ми з шісточки. Шісточка – це так само шісточка, що із 33, що і, скажімо, з інших цифр виходить. Шісточка – це люди, яких основна задача – залишити слід по собі. Тобто це зазвичай майстри. Майстри, які люблять детально щось працювати. Часто люди, які працюють на дому, дуже хазяйновиті, дуже люблять облаштовувати свій власний дім і офіс, так? Це такі домашні, скажімо, трудяги, так? Дуже досягають зазвичай такої майстерності, значить, в своїй справі. І задача їхня глобальна стоїть так прожити, так розвинути ту майстерність, якою вони займаються по життю, так будь-яке, це може бути будь-яка абсолютно сфера. Це вже можна вичислити по родовій, по іншим характеристикам людини, так? Щоб залишити слід по собі. І це може бути будь-що. І пісня, та, і завод, і якась там інша справа, але оце глобально. Є ще особливості в шісточці. Шісточки зазвичай мають таку рису, що вони люблять дуже ідеалізувати людину, так, зачаровуватись нею, і потім від цього дуже сильно розчаровуватись. Тому порада шісточкам така, що не треба зачаровуватися, намагатися, не треба зачаровуватись ніким, ні партнером, скажімо, ні колегою, ні іншими людьми по життю. Хоча інтуїтивно, так, інстинктивно вони це будуть робити. Просто якщо ви зараз почуєте про себе таку інформацію, то знайте, що це шкодить вам і вашим, і людям, які трапляються на вашому шляху. Якщо ми розглядаємо 33 і 6, так? Коли з 33 у нас виходить шісточка, там до тих характеристик, що я вже назвала, так, докладається особлива місія, тобто місія милосердя. Такі люди мають проявити особливе милосердя в цьому житті. Це люди, які залишать слід в цьому житті уже не просто якоїсь майстерності, а можливо навіть тим, як вони комусь допомогли, так, як вони зробили щось, що глобально, можливо, так поміняло чиєсь життя. Меценати, так звані, так, люди милосердя. Але не завжди ці люди це проявляють відразу в житті, і навіть не завжди вони до цього доходять, щоб задуматись над цим і проявити. Це така задача, це в ідеалі вони мають такими стати. І дуже часто для саме шісточок 33 і 6, так, їм підходить соціальна робота, будь-які проекти, де вони можуть подбати про інших. Але зазвичай з самої молодості, так, з юності, такі люди відчувають навпаки більш якусь таку холодність до людей. Вони тримаються осторонь і часто виглядають горделивими такими. От 33 і 6 – це їхня характеристика, вони самі можуть абсолютно не бути такими, знаєте, надмірними, але виглядати такими, як ніби їм, знаєте, на всіх дивляться звисока, так? Тобто згори. І це така характеристика явна. І ці люди часто, їм багато дано, тому що 33 – це мастер-число, так? Число, яке наділяє людину особливими здібностями вже від народження. І, відповідно, людина може, маючи такий багаж уже знань від народження, так, вона може багато що скоплювати на люту, навчитися відразу того, що комусь там довго треба буде вчитися, проявляти якусь таку особливу мудрість. Так. І якщо вона цим загордиться, то тут же ж вона себе цим і погубить. Дуже часто люди з числом 33,6 впадають в залежності, а саме в алкоголізм, наркоманію, так, через гординю. Тому що
Гординя – це найбільше, що шкодить людині, відповідно, і б'ють їх так сильно саме цими залежностями і пристрастями. З вами була Вікторія Лутиш. Дякую вам. До зустрічі.